На фотографіях Стенлі Кубрика «Нью-Йорк 40-х років». Це репортажні знімки, зроблені майбутнім режисером часи його роботи в журналі «Look Magazine». Світлини представлені в художній обробці. Вона має американсько-український контекст, тому що ми поєднали, можна сказати, історію і документальну фотографію старої Америки після воєнних часів 40-ві, 50-ті роки, і до них долучили українські дизайнери Іван та Василь Костенко, брати дизайн, які продемонстрували власну інтерпретацію його фотографії, актуалізуючи її цифровими діджитальними доповненнями. Художники додали монохромним фотографіям Стенлі Кубрика яскравих кольорів, ефекту телевізійних перешкод та роздвоєння зображень. Самі автори приїхати до Миколаєва через карантин не змогли. На виставці представлені декілька робіт Кубрика із серії «Життя та любов у нью-йоркському метро». Протягом 2 тижнів ввечері фотограф знімав пасажирів та перехожих у метро. Їздив у метро і потайки фотографував людей, які там проводять пів свого життя у дорозі. Це дуже актуально для великих міст. І так само це було актуально майже 70 років тому у Нью-Йорку, в 40-х роках. В кадр попали, як правило, якісь закохані, просто звичайні люди. Фотографії Кубрика зроблені переважно під час робочих репортажів. Серед цих фото – робота лялька Оллі та Френ. На ньому персонажі шоу «Ляльок» та його акторка. В кадрі є головна героїня і її лялькові друзі. Цікаво в тому, що це шоу, воно не мало жодного сценарію, і все це відбувалося у вигляді імпровізації. І потім дуже було смішно про те, що це дитяча передача, але її дивилися, як правило, дорослі. Виставка фінансується посольством Америки. Оригінальні знімки Стенлі Кубрика зберігаються в архіві музею Нью-Йорку та бібліотеці Конгресу. Захід триватиме до 16 травня. Поки Миколаїв перебуває у червоній карантинній зоні, виставку можна переглянути онлайн на офіційному сайті фестивалю. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.